Це був складний рік для всіх поліцейських Полтави. У цьому зізнаються самі патрульні, відзначаючи першу річницю нової служби. Це був рік, коли патрульні поліцейські щодня доводили свою відданість, свою чесність. 5 березня 2016 року працівники патрульної поліції у Полтаві склали присягу на вірність українському народу. Обласний центр був 16-тим містом, у якому запрацювала нова патрульна поліція. 245 стражів порядку відібрали з майже 6 тисяч претендентів. Перший рік роботи відзначають урочистостями в головному управлінні Нацполіції Полтавщини. Вітають представники міської влади, керівники департаменту патрульної поліції. Це свято для всіх нас. Бажаю подальших успіхів, досягнень. Так тримати, служити та захищати. Найактивніших працівників відзначають грамотами, отримують і подарунки. Це професіонал вашої годової роботи і надіємося, що далі буде ще краще і краще. Також для поліцейських та їх родин відбувся святковий концерт.